Олена Харченко, директор департаменту освіти і науки Полтавської обласної державної адміністрації, зізнається, що у краєзнавчому музеї буває достатньо часто, але щоразу знаходить щось нове. З нею погоджуються і колеги. Цього дня вони завітали до музею, щоб не лише дізнатися щось нове, а й відзначити професійне свято. В Україні – сторіччя державної служби. Урочистості щодо святкування сторіччя тривають уже протягом тижня. Ми мали прекрасний екскурс в історію, який організували нам робітники Полтавського архіву. Ми спілкувалися з науковцями, які підготували відповідно історичні дані із інших країн, як державна служба, коли вона була створена в інших країнах. Екскурсію найпопулярнішими та найцікавішими залами для працівників державної служби провели і в краєзнавчому музеї. Я провела їм екскурсію по кімнаті унікальних експонатів, по археологічній виставці, яку привезли наші польські колеги, та по розділу експозиції «Полтавщина в 19-му, на початку 20-го століття». Музейники також говорять, що особливу увагу звертали на експонати, які стосуються державотворення та державної служби в Україні, а у музеї таких немало. Саме в цьому будинку, звідки виходили ідеї перших законів з цього приводу, адже Полтавське земство було досить представлене в уряді Скоропадського, і починалися деякі ідеї створення служб і таке інше. Тому вирішено було дійсно запросити державних службовців сьогодні на своєрідний цикл екскурсій. Ще однією метою проведення заходу є налагодження додаткових зв'язків між музеєм та департаментами Полтавської обласної державної адміністрації. Ініціатором заходу виступив Департамент культури і туризму.